Вітаю вас в ефірі. Файного ранку. Новини. На Рівненщині на полігоні Збройних сил України розпочались тактичні навчання з підрозділами Тернопільської артилерійської бригади оперативного командування «Захід». Військові відпрацьовують бойові накази. Особливу увагу під час польового виходу приділяють маскувальним заходам. Дії кожного підрозділу оцінюють згідно схеми тактичних навчань, повідомив прес-офіцер Тернопільської артилерійської бригади лейтенант Юрій Кульпа. Сьогодні о 12-й годині у Тернополі в приміщенні благодійного фонду «Карітас» дітям із малозабезпечених сімей та дітям-переселенцям вручатимуть шкільне приладдя. Як розповів директор фонду отець Андрій Марчук, пакунки мають отримати 300 дітей. Зазначу, акція «Шкільний портфелик» діяла в області з 19 липня. Люди мали можливість пожертвувати кошти на шкільне приладдя або принести вживані шкільні портфелі у хорошому стані. Першими до акції цьогоріч долучилися вчителі Тернопільської 28-ї школи, які зіграли на сцені драмтеатру благодійну виставу «Міщанин Шляхтич», а всі зібрані кошти пожертвували на шкільний портфелик. Сьогодні о 19-й годині у Тернополі відбудеться допрем'єрний показ фільму «Таємний щоденник» Симона Петлюри. Це історико-біографічна стрічка режисера Олеся Янчука. У ній йдеться про останні роки життя у паризькій еміграції головного отамана військ Української Народної Республіки і голови директорії УНР Симона Петлюри. На екранах фільм з'явиться 6 вересня. На допрем'єрному показі будуть наші журналісти. Не пропустіть репортаж на нашій сторінці у Фейсбук та завтрашніх ранкових новинах. На цю пору у мене все. Побачимось через півгодини.